Україна 13-та у глобальному рейтингу мілітаризації. За рік наша держава піднялася на 7 позицій. Про це свідчить дослідження Бонського міжнародного центру конверсії. Злет України в рейтингу природно пояснюють конфліктом на Донбасі. В той же час Росія в п'ятірці найбільш мілітаризованих країн планети. Щоправда, незабаром імовірна зміна позиції, адже у Росії триває реформа армії, на яку спрямують десятки мільярдів доларів. А поки що лідирують у рейтингу Ізраїль, Сінгапур та Вірменія.